Сьогодні Всесвітній день Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. День народження засновника міжнародного руху, швейцарського гуманіста, громадського діяча, лауреата Нобелівської премії Анрі Дюнана. У квітні Товариство Червоного Хреста України відзначило 95-ту річницю. Які завдання сьогодні вирішує добровільна гуманітарна всеукраїнська громадська організація в краї, дізнавалася Валентина Павлишин. Обласному товариству Червоного Хреста України понад 60 років. Майже 100 ентузіастів обслуговують понад 3 тисячі одиноких і немічних краян. Ірина Соляник майже 40 років допомагає соціально незахищеним. На її думку, завдання, які вирішують патронажні сестри, не змінилися. Завжди були ті, хто потребував допомоги, і ті, хто готовий був її надати. При районній організації працює медико-соціальний центр. Це звертаються люди до нас, приходять вимірювати артеріальний тиск. З різними хворобами звертаються. Приходять до нас люди із села за допомогою гуманітарною. Ми багато одягу збираємо. Робота дуже важка у всіх напрямках, в яких ми працюємо, але незважаючи на економічні кризи в країні, ми все рівно працюємо, тому що наша організація міжнародна, і ми мусимо, наші одинокі люди похилого віку, яких ми обслуговуємо, нас кожен день чекають. Через те, незважаючи на ніякі кризи, ми мусимо працювати, приносити людям радість. Чи не найголовніші риси, які притаманні патронажним сестрам – терпіння, співчуття і милосердя. Щоденна копітка праця, яку більшість з нас часто не помічає і не цінить. Вони першими готові прийти на допомогу під час військових конфліктів, техногенних катастроф і стихійних лих. Та сьогодні найважливіші завдання організації – соціальні. Особливу увагу впровадженню спеціальної програми зі зміцнення патронажної служби і поліпшення медико-соціального обслуговування самотніх хворих літнього віку. Враховуючи, що ці два останніх роки проходять під новими соціальними ініціативами президента України Віктора Федоровича Януковича, відтак і обласна державна адміністрація на чолі з головою Хоптіновим Валентином Антоновичем во главу своєї роботи чи в основу своєї роботи покладає все ж таки соціальний захист нашого населення. Бути ближчими до людей – це перше завдання, яке сьогодні стоїть перед нами. Вони користуються повагою і авторитетом суспільства. Хочу сказати, що серед депутатського корпусу Тернопільської обласної ради є голова Новинецької районної організації пані Лариса Місюк. Є дуже багато в депутатському корпусі районних, сільських, селищних, міських рад. І це визнання вашої місії, святої місії, яка покликана допомагати людям нашого краю, нашої країни. Та часто добре слово єдине, чим може допомогти патронажна сестра. Всі прекрасно знають, що ми живемо тільки на розповсюд за кошти, які розповсюдуємо червонокресні марки. Нам дуже трудно проявити акт доброї волі і милосердя. І коли приходить до них медсестричка Червоного Хреста до хати з маркою Червоного Хреста, візьміть, будь ласка, її там 5 гривень. 5 гривень, але копійка до копійки. Як кажуть, сльоза до сльози, радість до радості, виходить струмочок життєвої доброти. І ми за ті гроші зможемо надати все більше. За давніми українськими традиціями, Великодній тиждень знаменує добрі справи. Тому не будьмо байдужими. Зібрані від продажу марок кошти допоможуть тим, хто сьогодні у скруті. Студенти магістратури географічного факультету відтепер проходитимуть практику в управлінні з питань туризму та курортів обласної державної адміністрації. Відповідно до угоди про співпрацю між Тернопільським національним педагогічним університетом імені Володимира Гнатюка та управлінням з питань туризму обласної державної адміністрації. Начальник управління з питань туризму та курортів Леся Серетна ознайомила студентів із структурою управління та його діяльністю, а також розповіла про тенденції розвитку туризму у Тернопільській області та перспективи туристичної галузі. Ви можете щось цікаве взнати і нам, тому навіть допомогти, тому що ви наше майбутнє, і ви можете багато своїх хороших пропозицій надати ще нам щодо самого розвитку туризму. Коротенько я хочу зупинитися, що в нас буде проходити виставка туристична. Виставка туристична буде проходити 19 травня, де ми теж би хотіли, щоб ви активно взяли участь. Але вже управління собі ряд деяких завдань для вас підготувало. Ми з педагогічним університетом працюємо не перший рік, а вже кілька років ми активно працюємо. На зустрічі йшлося про підготовку 5-ї західноукраїнської туристичної виставки фестивалю, яка відбудеться 19 травня цього року у Тернополі.
Студенти відгукнулися на пропозицію управління стати волонтерами під час організації та проведення туристичного заходу. Ми практиканти з педагогічного університету, перейшли на практику. Сюди будемо брати участь у конференції, виставки, будемо допомагати, надавати відомості, брати участь у рекламі, розносити різні газети. Ну і це наше завдання буде сьогодні. Ми будемо допомагати, брати участь у цій західноукраїнській туристичній виставці. Практично це все, що нам відомо. Начальники відділів управління розповіли про основні завдання, очолюваними ними підрозділів, проблемне питання, розвиток туристичної інфраструктури та залучення інвестицій у цю сферу. Згідно з указом президента України від 7 березня орденом княгині Ольги 3 ступеня нагороджено мешканку Петриківського обласного геріатричного пансіонату Світлану Драган, талановиту художницю, майстра декоративно-прикладного мистецтва, жінку з цікавою долею і сильним характером. Деталі у наступному сюжеті. Вона з тих, кого можна назвати сильною особистістю. Інвалід першої групи не нарікає на долю, а дивує оптимізмом і творчістю. Пише оригінальні картини, захоплюється бісероплетінням, цікавиться філософією і змістом життя. Має уже чимало грамот і нагород, які привозила із собою після виставок. А от на орден княгині Ольги не сподівалася. Я вважала, що орденами нагороджують героїв, які зробили якісь подвиги. А я нічого такого особливого в житті не зробила, тому не сподівалася на таку високу нагороду. І я коли почала про княгині Ольгу, то мені це було дуже так приємно, що саме її ім'я звучить, коли згадується цей орден, то її ім'я, тому що в неї свята, а в мене вже є деякі святі заступники. В небі. І дуже приємно, що тепер буде ще заступниця. Заступник голови керівника апарату облдержадміністрації Юрій Желіховський давно спілкується із Світланою Драган. Каже, що шанує її творчість. У домашній колекції має картини художниці. Вважає, що орден княгині Ольги Світлана Драган заслужила талантом і характером. В першу чергу, все ж таки, сила духу і характеру цієї людини. Знаєте, ви ж помітили по її очах, як в неї горять очі, як вона має велике бажання бути корисною от державі, громаді, людям оточуючим її. Це воістину заслуга її особиста в першу чергу. Ви бачите, що незважаючи ні на що, от сила духу і характеру їй допомагає жити. Світлана Драган є прикладом і для чоловіків, каже Юрій Желіховський. Вважає, що таких нагород заслуговують рішучі особистості, як і княгиня Ольга. Спілкування із Світланою Драган додає душевної рівноваги. В першу чергу, дійсно, жінки з характером, які чогось досягнули в своєму житті. А ви знаєте, у нас в цьому році, я вже не говорив, у нас порядка 9 тисяч тільки матерів ми вручено не в цьому році, а за останні роки вручили 9 тисячам матерям-героїням. А чим це не заслуга? Сьогодні жінка в сучасних умовах виховати і виростити по 5 і більше дітей – це теж подвиг своєрідний. І тому можна оцінювати жінок по-різному, кого за красу, кого за стать, а когось і за характер, когось за творіння і вміння робити благо і добро для людей. А Світлана Драган все, що відбувається з нею у житті, пояснює по-своєму, приймає його зі всіма радісними і трагічними моментами. Вона народилася у Тернополі, жила у селі Синява з Бараського району, де її виховувала бабуся. Сил та впевненості кілька років тому додала подорож до Польщі, де репрезентувала свої картини. Перш ніж переїхати до Петриківського геріатричного пансіонату, мешкала у домі Світла Христового в Бережанах. Нині про плани вголос не говорить, а от мріями ділиться сміливо. Хочу, щоб майбутнє принесло мені багато приємних сюрпризів. Ще мрію побачити море. Здійснення усіх ваших мрій з прийдешнім Днем Перемоги. Бувайте!